9 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Косяник. Вітаю. Двоє українських військових загинули в зоні АТО минулої доби. Один боєць отримав смертельні поранення під час бою в районі шахти Бутівки під Донецьком. Інший підірвався на вибухівці поблизу Невельського. У штабі також повідомили про двох поранених. Загалом за добу майже 40 обстрілів з боку російських окупантів. На кількох ділянках ворог бив із великокаліберних мінометів. Неподалік Залізного на Донеччині бойовики відкрили вогонь із міномета поранену місцеву жительку. Пошкоджено 15 будинків. І ще одна жінка отримала поранення поблизу Майорська. Підірвалася на ворожій розтяжці. Більше про ситуацію на сході розкажуть наші кореспонденти. Українські позиції під окупованим Комінтерновим, що поблизу Маріуполя. Ворог на відстані автоматного пострілу. Тож тут постійно відбуваються перестрілки, розповідають наші солдати. Бойовики використовують тактику так званого турбуючого вогню. Починають автоматні черги, коротенькі. Потім, коли бачу, що ми не реагуємо, переходять на більш тяжке. Кулемети, ДШК починає працювати. Б'ють прицільно, ну, вони стоять там. У нас розстояння 500-400 метрів. Іноді найманці застосовують озброєння більшого калібру. Олег був контужений під час ворожого мінометного обстрілу. Це почалося, обстріл почався серед білого дня. Всі були зайняті роботою. Саме у нас тут йшли стройки, укріпляли позиції. Ну, якби ніхто не міг подумати, що таке може бути. До лікарні хлопець не звертався, контузію переніс на ногах. Головне, що зробив, от лінія, бачите, от. Да. Це нова лінія. А це вже село Березове. Воно розташовано під окупованим Докучаєвськом. Запрацював водогін, який через бойові дії був сухим кілька років. Скільки води нема на Березове? Ну, довго. Год, два, три. Як почали зривати, перебили дето. Отремонтировали, опять перебили, отремонтировали. А потім вона щезла, тому що та сторона між той стороною, що вони там не поділили. Вони ж замінірували. Да. Допоки водогін не працював, місцеві мешканці намагалися обходитися колодязною водою. Проте тут вона дуже вапняна. Якщо я посуду раніше мила, у мене все біле, якщо я не встигла одразу перетереть, це все біле, невозможно стакан було взяти, як будто молоко там в ньому було, то зараз помила, перевернула, стекло ідеально. Для відновлення водопостачання навіть довелося побудувати нову електролінію. Кошти на це виділив Міжнародний Червоний Хрест. Півтора года, даже, наверное, уже больше, да, не было на ней электроэнергии. Насосная была в рабочем состоянии, там мы немного подремонтировали, заменили энергетическое оборудование. И по проект, который линии электропередачи от села Березового до ПНС. Окрім Березового, довгоочікувану воду отримали ще два сусідні села – Степове та Тарамчук. Та біля 6 тисяч мешканців окупованої Оленівки. Руслан Смищук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер». У Києві перекрили кілька центральних вулиць, зокрема Грушевського, Інститутську, Лютеранську, Липську, Кловський узвіз, Шовковичну. На вулицях поставили рамки, металошукачі, посилили охорону адміністративних будівель. У столиці сьогодні запланована акція протесту кількох політичних сил. На столичній Троєщині чоловік викинув гранату просто з вікна таксі. Як повідомили в поліції, це помітили патрульні, вони зупинили автівку, викликали слідчих і затримали пасажира. Той пояснив, що вирішив позбутися боєприпасу, побачивши патрульну машину. Боявся покарання за незаконне зберігання зброї. Але тепер доведеться відповідати за необережне поводження з гранатою. Дах у дірках, цвіль на стінах, обладнання з минулого століття. У таких умовах лікують маленьких пацієнтів у місті Долина на Прикарпатті. Чому будівлі тамтешньої дитячої лікарні настільки занедбані, з'ясовували мої колеги. Облізлий фасад, розсипаються сходи. Це Долинська дитяча міськрайонна лікарня. Усередині не краще. У маніпуляційному кабінеті зі стін ось-ось почне відпадати плитка. Тут потребують ремонту стіни, тому що вся плитка дихає, вона відпадає, стеля так само вся відпадає, вся лущиться. Інна Долішня лікує тут маленького сина уже вдруге. Каже, лежали у багатьох медустановах, але такого ніде не бачила. Ти даєш і гроші, ти і купляєш лікарства, щоб витягнути дитину, розумієте? А вже потім ти приходиш до тями від тих всіх умов. Я можу трошки ті упалати, ліжка, якусь постіль новішу, ну хоч щось, розумієте? Медики розповідають, капітального ремонту в лікарні не було вже 40 років. Палати, як можуть, облаштовують власним коштом. Інколи допомагають меценати.
Кілька років тому повністю відновили одну з палат в інфекційному відділенні. Зараз тут сучасний ремонт і нові меблі. А ось у денному стаціонарі ліжка і білизна ще радянського виробництва. Я прийшла на роботу, вони були ці ліжка, а за матраси, ну, не можу сказати, що аж такі, як ліжка, трошки молодші. У 88-му році. А це Долинська дитяча поліклініка. Капремонту тут теж давненько не бачили. Труби течуть, в підвалі вода, на стінах цвіль і грибок. Стеля лущиться вже років 8. Все падає. Падало і тут штукатурка, і там. В тому кабінеті так само. Тут є ще другий кабінет. Проводка горіла 4 рази. 2 рази прямо був вогонь. Серйозно, під час прийому. Завідувач каже, чиновників про допомогу просили не раз. І ось, схоже, крига скресла. Ми недавно складали кошторис, писали, що нам потрібно, і скільки на то потрібно грошей, і все то подали в районну раду. Але це буквально, ну, може, місяць тому. А чого раніше звертались? Нам ніхто не пропонував такого зробити, розумієте? А зараз нам запропонували. Чому про лікарню і поліклініку чиновники згадали лише зараз, коли там вже повна розруха? Ми вирішили поцікавитися у керівництва райдержадміністрації. Але дізнавшись про приїзд телевізійників, чиновники поспішили зникнути з роботи. Подалися у раптові відпустки і термінові відрядження. Ліна Зеленська, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Чернівецькій області і далі по-варварськи вирубують ліси. Черговий випадок громадські активісти зафіксували зовсім нещодавно. Деталі в наступному сюжеті. Ліс у райцентрі Кіцмань лише за кілька метрів від центральної дороги. Але близькість траси, мабуть, не завада для лісових ділків. Кілька днів тому активісти виявили тут масове вирубування дерев. Нарахували понад 70 пеньків. Тут в діаметрі тут більше, як 50 метрів, 60 з лишнім сантиметрів у діаметрі ми тут бачимо. Тепер ви порахуйте довжину. Ну, тут є 3 метри до 4 метрів, ми тут беремо крону дерева оця, що до тих гілок. А такий дуб коштує мінімум $1000, як ми бачимо цей стовбур цього ж дорогого дуба. Пиляли лише дуб і тільки високоякісний. Зламані дерева і трухлявий сухостій ніхто не чіпав, хоча позначка, яка дозволяє це зробити, на таких стовбурах є. Це дерево було сам стихійним лихом, бачите, сам пошкоджено. От воно промарковане, що може слугувати, да, дійсно, що його сам треба спиляти. Але чому його не пилять? Воно ж може нести загрозу сам життю здоров'ю людей. Люди ходять, збирають гриби. Його ніхто не сам спилює, а навпаки спилюють себе діловуса древосину, яка дійсно сам користується попитом, то на чорному ринку. Іван Гешко, чемпіон Європи та світу з бігу, у цьому лісі регулярно тренується. Але зараз займатися ніде. Стежку знищили лісовози, а залишками зрубаних дерев перекрили всі входи до лісу. Я ж майже кожен ранок бігаю, так? Я бачу, є декілька дерев, вже яких по 3-4 місяці просто по цій доріжці, які ми бігаємо, є повалені. Їх просто ніхто не прибирає. А не прибирає чому? Тому що щоб люди не могли сюди добиратися і не бачити, що тут вони витворяють. Дубів вирізали щонайменше на 500 000 гривень, підрахували активісти. А ось у лісгоспі запевняють, вирубка законна. Дерева пиляють, щоб сусідню дорогу освітлити. То є освітлення дороги. Там була дорога біля того самого лісу. Та дорога заросла. Там були спеціалісти, оприділили. А що не можна дупувати? Ну що можна рубати? Але активісти впевнені, документи, за якими вирубують, фіктивні. Прикриваються різними причинами. По даній вирубці рубкою освітлення дороги. В лісі вони прикриваються санітарною вирубкою. Насправді вирубують тільки дуби, які містять ділову деревину, щоб її можна було продати. Зараз зрізані дерева охороняють співробітники поліції. За фактом вирубування відкрили кримінальне провадження. Даніл Снісар, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини, телеканал «Інтер». На Київщині ветеран АТО відкрив спортивну секцію для малечі з особливими потребами. У його групі діти з абсолютно різними захворюваннями від аутизму до ДЦП. Програму реабілітації чоловік розробив самотужки. На тренуванні у Вишневому побувала Наталія Савченко. Вот, 5 балів. Молодець, молодець. Для цих дітей навіть найменша перемога безцінна. Тому за кожну їх вшановують як чемпіонів. Коли я віджимався на одній руці, то мені всі похлопали, я так, о, гордість. 9-річна Ярина раніше не говорила зі сторонніми. Дівчинка хвора на аутизм, але зараз сміливо дає інтерв'ю. Я вмію розтяжку зробити, і рисунок красивіше.
вчителька, математика, основа здоров'я, українська мова і то другое. Їй це, ну, інтересно. Інтересно, що вона не одна і тренер з нею індивідуально. Здесь много дітей. Є чому у дітей поучитися, вона повторяє. Тренувати особливих дітей групою спало на думку Валерію Афонському. Після року боїв на Світлодарській дузі він змінив окоп на студентську парту. І в 62 вивчився на реабілітолога. Ну, у мене задача зробити так, щоб діти навчились преодолівати себе, преодолівати собственні труднощі, преодолівати ту ж саму боль, ту ж саму страх. Працювати з дітьми, каже Валерій, справа його життя. У рідному Криму до АТО він був тренером з карате, бойового самбо та джиу-джитсу. Однак через проукраїнську позицію його змусили залишити своїх підопічних та поїхати з окупованого півострова. Приїхали бандюки з Краснодарського краю. І сказали: Валера, или ти валиш, или ти садишся. Я посчитав лучше уехати. Без житла та заощаджень, зате з вірою у власну ідею, Валерій знайшов у Вишневому однодумців, які допомогли з місцем для занять. Ми безкоштовно надаємо зал, інвентар, і поки що ми робимо це в місті Вишневому. Далі ми підемо по містах та селах Києво-Святошинського району. Тепер щотижня у Валерія Євгеновича з'являються нові підопічні. Тренер тішиться, що його заняття доступні для усієї місцевої дітвори, яка їх потребує. Адже завдяки допомозі небайдужих підприємців та громадських активістів займатися у секції діти можуть безкоштовно. Наталія Савченко, Василь Міновщиков. Новини телеканал Інтер. Київська область. На Мальті підірвали автомобіль журналістки Дафни Каруани Галіції, яка писала про панамські офшори. Два тижні тому вона заявила в поліцію, що її погрожують убити. Скандал навколо так званих панамських паперів розгорівся торік, коли у пресу потрапили документи юридичної фірми Mossack Fonseca. У них йшлося про ухиляння від сплати податків та відмивання грошей відомими політиками за допомогою офшорних схем. Щонайменше 34 людини загинули в Середземному морі. Човен з мігрантами зіткнувся із туніським військовим кораблем. Сталося це минулого тижня, але Міноборони Тунісу повідомило про аварію лише нині. Рятувальники досі прочісують води поблизу місця зіткнення у пошуку постраждалих. Із початку року загинуло понад 2000 нелегалів, які намагалися дістатися Європи в Середземне море. Мадрид висунув новий ультиматум уряду Каталонії. Вимагає до четверга визначитися зі статусом регіону. Від президента краю Карлоса Пучдемона чекають чіткої відповіді, була проголошена незалежність чи ні. У Каталонії вже почалися арешти лідерів сепаратистських організацій. Більше у сюжеті. Термін першого мадридського ультиматуму для Каталонії сплив іще напередодні. Втім, у Барселоні із відповіддю щодо незалежності не поспішають. Президент регіону Карлес Пучдемон так і не зміг чітко заявити, чи проголосила все-таки Каталонія незалежність за результатами референдуму. Натомість місцеві ЗМІ повідомили, що Пучдемон надіслав листа іспанському прем'єр-міністру Мар'яно Рахою із проханням у наступні два місяці розпочати діалог. Важливо, щоб хтось проявив ініціативу, і сторони зрештою почали спілкуватися. Гадаю, що у нашого президента немає іншого виходу. Він не може відкинути проголошення незалежності, як того вимагає іспанський уряд. Це означало б зраду 2-3 мільйонів, які проголосували за це на референдумі 1 жовтня. Вести діалог завжди добре. Якщо ж його не відбувається, тоді ми маємо проголосити незалежність. Інакше все буде дарма, і ми нічого не отримаємо. Я думаю, що цим листом Пучдемон непомітно намагається домогтися помилування. Мадрид така невизначеність не влаштовує. Іспанський уряд висунув Пучдемону новий ультиматум. До четверга відкликати декларацію про незалежність. Хоча за каталонськими законами це мав би зробити весь парламент. Віце-прем'єр Іспанії зазначила, що в уряді не виключають діалогу з Каталонією. Але він має відбуватися у межах закону з максимальною ясністю. Було не так уже й складно сказати так чи ні. Натомість ми маємо ситуацію з навмисною плутаниною. Тому вже до 10 ранку, 19 жовтня, Пучдемон має все виправити та внести ясність, надавши чітку відповідь. Водночас прем'єр-міністр Іспанії Мар'яно Рахой попередив Пучдемона, що у разі офіційного проголошення регіоном незалежності Мадрид скористається 155-ю статтею Конституції. Вона передбачає призупинення автономії регіону та запровадження прямого керування іспанського уряду. Напередодні Національно-судова палата Іспанії дозволила заарештувати двох лідерів сепаратистських організацій. Їх звинувачують у закликах до бунту. На час слідства обидва перебуватимуть за ґратами.
Ми вважаємо це політичним рішенням. Ми не розуміємо, як таке може відбуватись у демократичній Європі у 21 столітті. Як ми до такого дійшли? На знак протесту під будівлею каталонського уряду в Барселоні зібралися зо 200 мітингувальників. Вони вимагали звільнити затриманих. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». Щонайменше 3 людини загинули через потужний шторм Офелія в Ірландії. Швидкість вітру біля південного узбережжя країни сягає 170 км за годину. Стихія зриває дахи будинків і викорчовує дерева. У Дублінському аеропорту скасували понад сотню рейсів. Не працює громадський транспорт. На порятунок тих, хто потрапив у скруту, скерували військових. Понад 360 тисяч місцевих мешканців залишилися без електрики. Людей просять не покидати домівок без критичної на те потреби. 39 людей загинуло внаслідок масштабних лісових пожеж у Португалії та Іспанії. Там зафіксували близько сотні осередків займання. Португальський уряд оголосив надзвичайний стан і звернувся по міжнародну допомогу. Загасити полум'я заважає суха погода та сильний вітер. У Португалії вважають причиною займання погодні умови. Тим часом в Іспанії впевнені пожежі виникли через навмисний підпал. Поліція вже затримала кількох підозрюваних. Їм загрожує до 20 років за ґратами. Відкриття, яке може змінити уявлення про Всесвіт. Вчені у Сполучених Штатах та Європі вперше зафіксували гравітаційні хвилі від зіткнення двох нейтронних зірок. Відкриття зробили з допомогою 70 обсерваторій на Землі та в космосі. Явище тривало 100 секунд на відстані 130 мільйонів світлових років від нашої планети. Після зіткнення навколо зірок утворилися атоми золота, платини та інших металів, що підтверджує теорію походження цих речовин. Про існування гравітаційних хвиль говорив ще Альберт Ейнштейн. Раніше їх фіксували кілька разів, але після зіткнення чорних дір. Як розвиватимуться події опівдні, розкаже Олексій Фадєєв. А в мене все на сьогодні. Гарного вам дня і до зустрічі завтра вранці.